20-річній Карині Ковтуни з Дніпра є чим пишатися. Чемпіонату України зі спортивного орієнтування у Черкасах дівчина повернулася одразу з двома бронзовими медалями. Вона здобула їх на 6- і 8-кілометровій дистанціях. Проте дівчина сумно відзначає, аби не травма, могла б виступити і краще. Я їхала немножко з травмою на соревнування, у мене з коленом проблеми, але, в принципі, тільки це як би помішало виступити краще. Ну і були помилки на дистанції, карта була, в принципі, несложна, по якій ми бігали. Не встигнув повернутися додому, дівчина знову почала наполегливо тренуватися. Каже, найкраще тренування – це змагання. Тому, не вагаючись, Карина вийшла на старт міських юнацьких змагань у парку Шевченка. Дистанція – 1,5 кілометра. Гарний спосіб перевірити свою фізичну форму. Спортивне орієнтування називають грою у шахи на велосипеді. Тут потрібні мізки та швидкість, говорить спортсменка. Треба думати головою і при цьому швидко біжати. Потому что не всегда получается и то совмещать. Иногда человек бежит быстро, но не успевает думать, а иногда наоборот. Человек от вроде бы хорошо ориентируется, умный, а быстро бежать не может. Кожен учасник змагань зі спортивного орієнтування перед стартом отримує спеціальну карту для пересування на місцевості. Проходження дистанції контролюється спеціальним електронним чіпом. От треугольник красний – це старт, два кружочки – це фініш. От вся дистанція. Кожен контрольний пункт, їх тут 6. Соєднані лінії. Нужно прибіжати як можна швидше і взяти всі точки. Хто краще впорається із завданням і зробить менше помилок, той і перемагає, каже дворазовий чемпіон національної першості Костянтин Самойлов. Можно, допустим, перепутать похожую ситуацию на местности или там, пропустить, перебежать КП где-то, где нет точной привязки. Наприклад, не можна неправильний путь движення вибрати за зарані проіграшний. Загалом на турніри у Черкасах дніпровські спортсмени вибороли 10 медалей. Тренери кажуть, схожість тамтешнього природнього ландшафту з нашим регіоном допомогла спортсменам у боротьбі за призові місця. Орієнтувальники залежать від місцевості, звісно. Якби вдома і стіни допомагають, там вийшло, що ліс і місцевість дуже схожа на нашу Дніпропетровську. І ми ребята чувствовали себя как рыба в воде. И поэтому каждый день, ну, из трех стартов на двух они были в призах или даже выигрывали. Вже днями дніпровські спортсмени вирушать до Львова на етап Кубку України. У грудні на них чекають всеукраїнські змагання в Києві. А головним стартом для них стане юнацький чемпіонат світу, який через пандемію перенесли на наступний рік. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».